З минулого тижня Мукачево на карантині. Для когось це канікули, для когось наступ на права та свободи. Але більшість обмежувальних заходів все ж таки дотримуються. Люди кажуть, найважче – це ізоляція і невідомість. Трошки є незручність вдома сидіти. Страшно, думаєте. Ну, трошки, як кажуть, переживаємо, що буде далі, бо діти є, ні? На роботу треба йти. Та трошки страшнувато. Я он маску купила, є маска, да, такої все, я не обхожу. Лікарство взяла, є. Є, маски є, слава Богу, що маски хоч є. Дискомфорту немає, продукти харчування є, черг немає, в принципі. Я думаю, що то просто, що тривалий час вдома треба бути, це от що погано. Людина з роботи, йду, зайшов в одну аптеку, в другу аптеку, маски не знайдеш. Складнощі. А складно. З продуктами харчування? Та з продуктами подякувати всьому. Разом з тим, додають, перші кілька днів були складніші. Наразі ж ситуація трохи стабілізувалася. Цієї ж думки дотримуються й працівники продуктових маркетів, роботу яких на період карантину не зупинили. Кажуть, що в перші дні відчувалася паніка. Люди масово скуповували харчові продукти, лідерство серед яких утримувала гречка. Ажіотаж уже маленько пройшов. Перед цим дня три був ажіотаж. Дійсно, що люди вимітали, забирали крупи, в основному гречку і цукор, макарони все брали. Зараз трошки ажіотаж в зв'язку з карантином, трошки спав людей менше. Разом з тим, в Закарпатті не безпідставно виникли питання стосовно подальшої роботи супермаркетів, адже чимало галузей в країні паралізовані. І чи є гарантії, що принаймні проблем з продуктами не з'явиться? Логістика працює. Ну, як я думаю, що все буде добре. Нічого такого нас не попереджали, що там набираєте багато. Соціальні продукти ми трошки запаслися трошки більше, а остальне йдемо так, як завжди. Така ж ситуація і в іншому супермаркеті мережі. Ніяких попереджень стосовно замовлень чи затримки нема. На даний момент з поставки товар все у нас є, у нас не випав товар. Лише одно, що ми зменшуємо кількість покупців в магазині. Стараємося, щоб заходили по 10 чоловік, щоб вони не стовпорилися. Маємо відмітки по метр, півтора, один від другого. Але, звісно, покупателі не дуже хочуть дотримуватися цього, але ми стараємося з ними знайти спільну мову. До речі, стосовно введення спеціальних заходів у супермаркетах, персонал працює в захисних масках та рукавичках. На підлозі задля дотримання дистанцій навели розмітку. Десь засоби є у нас як для персоналу, можете побачити там, і є у нас засоби для покупців. І рукавички для покупців кладемо одноразові, і десь засоби. Обробляємо пол фізрочином спеціальним, обробляємо корзиночки, прилавки протираємо. Зрозуміло, що карантинні вимоги створили масу незручностей, як от можливість не більше 10 покупцям перебувати в приміщенні. Як наслідок – постійні конфлікти та нарікання на небажання чекати своєї черги. Хочеться наголосити, що це законодавчі вимоги, а не забаганка адміністрації магазинів. І окрім дотримання всіх рекомендацій та порад стосовно збереження здоров'я, хочеться закликати всіх краян не втрачати здоровий глузд та бути взаємовічливими.